Часто в пошуках найкращого місця на землі ми долаємо десятки тисяч кілометрів. А насправді воно знаходиться просто у нас під носом, але ми про нього нічого не знаємо. Сьогодні ми покажемо вам, де на Пирятинщині можна знайти райський куточок. Розкажіть, чи часто ви приходите сюди в гості і чому ви приходите? Щоб кататися на конях і гладити їх. А хто ваш улюбленець? Моє Танята. Моя це Радена і Лютик. Радена це великий кінь, ти не боїшся її? А що, ти так прям катаєшся на ній, чи просто тобі дозволяють погладити, почесати? Ну, погладити, почесати, а каталася я тільки під наглядом на Вероніки. На Ніки. От ми тільки приїхали, ще не познайомилися із тваринками. Що б ви нам порадили? Ну, з ким можна там погуляти, погратися, з ким краще познайомитись? З Лолою можна погратися, познайомитися. Це маленький ослик. Який в неї характер? Яка вона? Вона спокійна, лагідна. Ну, ще познайомитися можна з Лютиком. Він маленький. Маленьке поні, він дуже лагідний, любить ласку. Добре, а ти з ким порадиш? Хто тобі подобається з тваринок? Танята. Так, розкажи, який він? Бігають. А як вони бігають? Прям з ніг збивають, чи які вони? Ні, дивляться ці люди. Ідуть, якщо немає, то вони біжуть. Якщо є, то встановлюють. Хто тобі пальчики кусав? Козинака. А ти його дувала, гладила, а вони покусали. Вона їм пальчики давала. А, так не можна ж, мабуть, таке робити. Ні, мама теж це діла, і Дана, і я. А покусали тільки маленьку, так? Будемо перевіряти народну мудрість. Буває у вас таке, що в житті все не складається, не щастить. Ми дізналися, що в такому випадку потрібно поцілувати новонароджене козеня. От сьогодні перевіримо. Малюк, ти вмієш давати цьомики?
коником? Це хто взагалі? Це коник. Його звати Лютик. Так, це дійсно поні. Його ім'я Лютик. Він до нас приїхав здалеку, з цих країв, де зараз дуже-дуже неспокійно. Приїхав він по ініціативі волонтерів. І зараз ми його відновлюємо. Да, це вже доволі тривалий процес, але він потихеньку відновлюється. Це дуже гарний, дуже спокійний, він дуже любить дітей. Так, як бачите, і діти дуже його люблять. Йому. І на ньому можна дітей покатати? Взагалі, так. Да. Взагалі він це може, він любить це робити. І зараз це ми готуємо його не тільки для того, щоб от просто йому було хорошо, добре, приємно, але й для того, щоб підготувати, покласти на нього спорядження. Спорядження для іпотерапії, про яку ми ще будемо говорити, що це таке, навіщо вона нам треба і яка від неї користь. Ось так, це вальтрап, який ми зараз положимо на коня, і це гурта. Вона для того, щоб зафіксувати вальтрап, а на вальтрапові буде сидіти вершник у нас. В нашому випадку це дітки і це понь. Богдана, допоможи там. А яку вагу такий маленький кінь може витримати? Цей до 30 кілограм. Тобто це невеличкий кінь. Є поні більшого розміру, там можна більшеньких. В нього взагалі трошки більше метра він в холки. От, і це вага діти до 8-9 років. Аделіна, вона дуже гарно спілкується з тваринами. Вона знає і кізочок, бо в неї і свої дома є, і з конями, з віслючками. Але ось те, що ми будемо зробити, зараз це будемо вперше, до речі, от з нею робити. Якщо з іншими дітками ми це робили, але з нею це буде вперше. Ну що, давай, я тебе допомагаю, сідай наверх. Вверх. Так? Так, давай чуть-чуть ближче сюди, так, молодець, і ми тримаємось. Тобто дитину ми фіксуємо. Взагалі нам для занятій іпотерапії потрібно дві людини. Це інструктор і коновод. Тобто людина, яка буде рухати тварину. Ну, зараз у нас Богдана коновод. Да? Що ми тут можемо запропонувати дитині робити? Ми можемо запропонувати їй робити вправи. Які вправи? Підняти ручки вверх, відпускай. Підняти ручки вверх, да? Отак, ручки вверх підняла, вверх, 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 да? Тобто ми тут досягаємо балансу. Ручки ще раз вверх, вверх, ручки вверх. Тепер повернутися можна. Вона тримається ось тут ніжками. Тобто це от баланс у неї є. Повернутися сюди, повернутися на мене, ну ти тримаєшся ножками. На мене. До речі, дуже цікаве відчуття, коли на лошаді їдеш, ну так, навпаки. Зовсім, зовсім по-іншому. Можна використовувати предмети, тобто м'ячики, якісь іграшки. І це, в общем, корисне саме спілкування, корисне на рівновагу, баланс. По-моему, Вадим с ослицей вот сейчас, это вот самый мой любимый момент вообще во всем этом деле. Ось це є той момент, коли тварина знаходить людину. Тобто вони зараз на одній волні. Вона його відчула, він відчуває її. Це дуже класно. І це великий об'єм, скажімо, енергії, такий позитивний, теплий, великий. Ну, зараз для дітей це як от великий кінь, тому діти більше тягнуться до поні, бо вони їм більш зрозумілі, бо вона маленька.
що насправді не людина обирає собі тварину, а зовсім навпаки. Сьогодні, як бачите, моїм другом буде Лютик. Та що ж ти така сумна будеш? Та вона не сумна, вона може в неї перейменити. Ага, може ми знімемо пологи? Тримай. І ти тримай, ти згубив, тримай. Іповенція – це спілкування з конем без верхової їзди. Тобто це догляд, це от те, що ми бачили, це догляд, це якісь, можна годувати, можна просто прогулянки. Люди не всі можуть психологічно подолати оцей бар'єр. Я повинен вилізти десь там на великого-великого коня, і мені страшно. Але навіть якщо людина з якимись певними проблемами по здоров'ю або фізичними обмеженнями, просто підійти до лошаді, просто почесати її там трошки, от, пообніматися з нею, дати їй морквинку якусь і взяти її в повод і пройти з нею по якійсь там гарній місцині, це також це можливо. І це дуже цікаво і корисно, і в якийсь момент, після моменту такого збудження, як зараз у нас було, да, коли ми всі бігали тут, але настає от такий от плато, коли ми стаємо спокійними, і оця от спокійна, тобто у нас коні просто їдять. Їдять вони завжди, практично, з маленькими перервами. І ми також отримуємо це от таке гармонію. Спілкування із цими шляхетними тваринами допомагає стабілізувати тиск, віднайти душевну рівновагу та впорядкувати думки. Сьогодні це вкрай актуально для наших військових та їхніх сімей. Взагалі почалося ваше життя у такому раю, де люди разом з тваринами? Ви знаєте, ну скільки я себе пам'ятаю, стільки, мабуть, тварини були зі мною. Або я з тваринами. З самого-самого раннього дитинства. Це там пташки, котики, собачки, якісь там ящерки, рибки акваріумні. Але була в мене бабуся, яка розповідала дуже багато про коней. Мабуть, з того дитячого часу, і в мене поселилася та мрія – коні. І так, коли був час, коли була можливість, я завжди десь знаходила якісь моменти, коли от можна було поспілкуватися. Але ж в міських умовах це дуже рідко. От, але коли прийшов час, я приїхала в село. Це не тут було, на Дніпропетровщині. І ось там з'явились перші у нас, ну, котики-собачки, це зрозуміло, але там з'явились перші кози. Ну, козенят ви бачили, тобто з козами я більше 30 років. Ну, зараз мені допоможе суфльор, мабуть. Ти до нас допоможи говорити. Так, дякую, Оскаре, дякую тобі за підтримку, це дуже цінно. Yeah.
Ну, це трошки нам незручно, але насправді це діалог. Він також вступає в якийсь діалог. Мрія коня, да, була, але, мабуть, так не складалась, дуже довго не складалась. І 10 років тому, от влітку буде 10 років, як в мене з'явилась Радена. Це найстарша кобила, і в неї дуже така складна, сумна історія. Вона повинна була потрапити на м'ясо за станом здоров'я. Але так склали зірки всі, мені допомогли. Я її побачила в інтернеті. Тобто це була така дуже неочікувана зустріч. Я побачила оголошення про те, що так і так є кобила, якій загрожує м'ясо, але вона не дуже цікавий родовід. Тобто її родовід іде до легендарних скакових коней. Ну так от у неї склалось не дуже. Вона потрапила в прокат, там її підірвали здоров'я. Але в якийсь момент я прочитала це, потім вона всю ніч мені сниться. Це дійсно так і було. На ранок я все-таки зателефонувала за тим телефоном. Ми поспілкувалися з людиною, яка переймалася її долею. Ну і, в общем, мені допомогли, і через місяць Радена вже була в мене. У мене є трошки фото, я можу з вами потім поділитись ними, коли ми дві. Я трошки перелякана, я навіть не вірю. Так, дійсно, я заходжу в сарай, там, де були кози, і в мене стоїть лошадь. Гарна, жива, вона велика. І ми от з нею так потихеньку почали друг друга знаходити спільну мову. Вона недовірлива. Вона, от бачите, вона, її зараз нема, вона пішла, вона трошки таки не любить, коли якесь збурювання йде в її світі. Але вона потім прийде. Вона потім, коли вона впевниться, що все у нас тут тихо, гармонійно, вона підійде, буде. Вона дуже чітко зчитує мої стани. Тобто ми іноді просто з нею дихаємо. Стоїмо і дихаємо. Дихає вона, дихаю я. Іноді вона мене вчить знаходити, мабуть, такий спокій, стабільність. Але вік іде, і, на жаль, їй от вже було 23 роки. Тобто для коня це хай не поважне, але ну, доволі таки вже великий вік. Ми переїхали з родини, і, мабуть, вона таки була тим двигуном, який мене дав сили рушити. Рушити чому? Тому що так жила я на Криворіжжі, будинок, господарство, робота, це все. Але діти виросли, і я вирішила або зараз, або ніколи. Тобто в 50 років я прийняла рішення, що я хочу щось змінити. Змінити так, щоб це було для душі. Радина, чим вона допомагала? Навірно, тим, що я хотіла кращих умов для неї і для себе. Яких умов? Ні, не побутових. Побутові умови зараз дуже-дуже складні. Але іменно от те, що ви бачите. Тобто це простір, це спокій, це гармонія в цьому світі. Коли ти встаєш вранці і ти чуєш спів пташок, чи зимою, чи влітку. Взимку у мене дуже великі годівнички, де синички також співають. І тумани, дуже гарні тумани. Тобто вранці, от сьогодні навіть трошки нас злякав, а насправді це неймовірно гарні тумани, які тут приходять у двір. І природа. Тиша, спокій, природа і воля. Переїжджала я сюди з Раденою, Оскаром, 8 собаками. 3 котами, але кіз було двоє, тільки двоє, але вони були вагітні, і тут уже ті козенята, які народились, це вже місцеві. Як я шукала це місце? Ну, десь інтуїтивно, десь така, мабуть, доля вела, але я шукала роботу. Тобто я приїхала сюди працювати, жити, і думаю, що буду ще тут довго жити і працювати, і приносити користь і людям, і мої тварини будуть знаходитися тут, в цьому місці, яке максимально комфортне для них.
одна із моїх мрій, можливо, планів таких. Це невеличка така ферма. Ферма, екоферма. Тому що віслюки ви побачили, віслючко теж. Тобто віслючок і поні з'явились в мене влітку. Це волонтери привезли, тому що, ну, так, у нас гарні умови. Так от, ну, що до мене прийшли помічники. А ви про Ніку не сказали? Ніка з'явилась вже, коли я тут. Я також подивилась в інтернеті, дивилась. Я спостерігала за життям цієї лошадки. Вона з Житомирської області, і людина живе в Міргороді. І вона її врятувала також лошам. Тобто це таке була маленька, страшненька лошадка. І я дивилась за нею, скажімо, близько 2 років. І мріяла, от би вона поселилась у мене. Але ну не було в мене ні умов, ні фінансових ніяк. Але так, мама зробила мені подарунок. І я поїхала, подивилась в Міргород. Сказала, так, це вона, це моя. І вона через кілька місяців переїхала сюди. Тобто вона взагалі не знає ні уздечки, ні сідла поки що. Ми сподіваємося, що колись буде знати. Тобто вона росте абсолютно спокійна, на волі. Трошки буває вона не стримана, але ну, вона ще молода. Цікаво, як спілкуються коні із віслючками, із козами, з іншими тваринами. Як чи є в них спілкування? Да, безумовно. Ну, ви бачите, така комунікація постійна відбувається між видова. Тобто коні спілкуються з віслюком вони живуть, він жеребець, тому живе він з цими з дівчатками. Він намагається іноді їх строїть, намагається іноді ганятися, але вони великі, і коли дуже, дуже сильно він їх домагається, вони просто йому відповідають. Ну, а менших там кіз, собак, вони зневажають, мабуть, не вважають собі за їх. Та ні, я б не сказала. Дуже цікаво, зараз, якщо козенята сюди прийдуть, Оскар там на Криворіжжі, він прям вирощував козенят мені. Тобто вони ходили за ним, як з мамою, вони обгризали йому хвостик, у нього зараз китичка, але тоді вони обгризали йому китичку і ходили отак, цмокали за ним слідом. А із цією осличкою вони ще не контактують? Я вам покажу, як вони контактують. Тобто Лола, через те, що вона вагітна, вона ні з ким не контактує. Вона не хоче з ним контактувати, тобто вона йому просто своїми задніми копитами наваляла і пояснила, що, будь ласка, хлопче, іди в сторону. Так, для того, щоб займатися іпотерапією, потрібно, ну, вперше, це кінь, який для цього підготовлений, який добре, безпечний для людини, який добре слухається команд, який вміє, головне, його здатність комуніцирувати з людиною. Але якщо ми будемо говорити про іпотерапію, це трошки такий вузький, да, от ми кажемо, терапія – це лікування. Але зараз ми будемо говорити про іповенцію. Це можливість більше навіть для коней, які в силу своїх фізичних можливостей, їм проти показано вершник зверху. Але та ж людина може з ними, навіть з великою лошаддю, ми можемо так само, як з поні, гладить, гулять, вигулювати, випасати, або навіть розчісувати її, або годувати, або просто спостерігати. Просто от сісти і дивитись, як вона їсть, як вона спокійно себе поводить, і оце її спокійствие повинно так от і перекинутися на людину. Так зазвичай відбувається. Багато людей, які відмічають після спілкування з кіньми, навіть стабілізація сну і зменшення оцих депресивних якихось розладів. Навіть якщо людина каже, ой, я трошки боюсь там, але хоча б от це спостереження, ну, якесь от дає такі нові емоції, позитивні. Я сподіваюся, що ви також їх отримали. От. І я дуже рада вашому візиту сюди. Тобто, будь ласка, приходьте. Будемо займатися не іпотерапією, а іповенцією.
Тварини – це любов. Якщо у вашому житті не вистачає любові, то це місце саме для вас. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Дякуємо, миленькі.